Шановні батьки, ми вас вітаємо на свято випускному, яке називається випускні екзамени. Будемо приймати екзамени і у вас, і у ваших дітей. Будь ласка, привітайте ваших дітей ще раз. Я тебе, Мишко, лишаю у дитячому садку, інші мамі доручаю, я тепер до школи йду. Любить ведмушку, малину, потече з варені зли. Спать я Галі на перину і завжди на правий бік. До побачення. До побачення, мій любий. Ось книжки. Ось книжки, пеналик мій. Я тебе вчитись буду. Залишайся. Залишайся назавжди. Анют, іди до мене. Іди до мене, ведмедятко, не пучайся, мій малюк. Хоч і я сама малятка, не пущу тебе, Єзус. Ми запрошуємо зараз вас разом з нашими дітьми пройти навколо дитячого садочка і пригадати, якими прийшли в садочок ваші дітки. Тільки вставайте парами. Прийшов прощатись нас з дітьми, що тут зростали. На них чекає школа вже. В садочку вони виступають останні і дуже хвилюються митцю прощання. Тож ви, дорослі, з вами, давайте їх підтримаємо і теж будемо з вами радіти. Наша краска і наш.
Сергієма, Мирославу, Тимура і Наташу. Пробудила земля на світанні, сонце стало умити в росі, починається свято останнє, і в садочок зайшли сусі, гарний олів і зачечки мухі, сльози і усмішки поряться тут, цей садок вважає сьогодні нас цікавою незвідану путь. Усім в садочок ходили щодня, усім отримали перші знання. В садочку ми першого зустрілися, на жарту подружилися. Садок – це найкраща країна, бо була країна смішних запитання. Ті, хто вміє на них відповісти, тут і танці ніколи всі. У вічному Русі тут це і весь час. І знають усі, це країна для нас. Без неї нікуди, без неї ніяк, тут кожен на витяти справжній мастак. Ольку, тут дуже цікаво, тут іграшок море, а діти не знають, українці говорять. Найкраща країна для гарних діток, а зветься країна – дитячий садок! А щоб дізнатися, як це буде відбуватися в школі, як ви гадаєте, вас будуть оцінювати чи вас будуть хвалити? Хвалити! Я скажу вам так, найбільше хвалять, звичайно, вдома, але в школі вас будуть оцінювати, тобто ставити оцінки. Пізніше з'являться екзамени. І до них теж треба готуватися. А от зараз ми і перевіримо, чи готові ви йти в школу. І почнемо прямо зараз. В якому місяці діти йдуть до школи? Березні. А знаєте ви, який третій день тижня? Середа. Як називається відрізок часу між уроками? Що більше, 10 чи 15? 15! Чим ближче в школі? Ручкою! А на дошці чим пише? Небо! Небо!
навчаються діти? Школа! Молодці всі, відповіді правильні. А тепер скажіть мені, будь ласка, що це таке школа? Як ви гадаєте? Це там треба на уроки писати, читати. Читати, писати уроки ще. Навчатися. Правильно, ви все правильно кажете. А скажіть мені ще таке, як ви гадаєте, де буде цікавіше, в школі чи в садочку? В школі. Але я гадаю, що садочок вам запам'ятається назавжди. У святковий цей день випускний, зустрічаючи нині гостей, ми покажемо день вам шкільний очима наших дітей. Перший продзвенів урок, починається урок. Клас заходить від двора, до занять прийшла пора. Пишуть, всі стараються. Раптом двері відкриваються. Заглядає тихо в клас із запізненням Тарас. Thank you.
нас урок рідна мова. Дітям треба бути розумними і скласти із кубиків слова. Идем в лагерь.
справи. Діждали всі нарешті строку кінця останнього уроку. Ще один пройшов у школі день. І прийдеться ненадовго усім розстатись. Тож бажаємо кожному натхнень, бо вже завтра вам до школи знов збиратись. Будуть знову вас учить, як на білім світі жить. Рахувати, читати, писати рядочок. І з маленького струмка починається ріка, а дорога починається з садочку. Розказали без прикрас, який в нас буде суперклас! Тож побажаємо і вам терпіння, щастя всім батькам. Що, шановні батьки, ми теж приєднуємося до цих побажань і побажаємо вам терпіння і натхнення. І прийміть від своїх улюблених чад ще декілька корисних порад. Входимо, будь ласка, Кирил, Радмир, Март і Аліна. Як у лань ходили, пікувались тут по нас, пестали й оббили. Та й батькам жилося гарно, ладно вранці встали, діток у садочок віддали, вечері забрали. А сьогодні у нас свято, випустили з дитячого садка. Та кількість практично безтурботного життя. Та не хвилюйтесь, це не страшно, сьогодні свято і у вас. Та скільки настанов прощальних, прийміть, шановні, і від нас. Спішіть додому, залишаючи роботу, бо не в шостій треба нас забрати, а до обіду привезти додому, помити, роздягнути, нагодувати, а вечором вчити. Ці уроки, я почуваю футбол і серіал, вам будуть снитися учнівські дожити, лінійка, ручка і новий канал. І так сняв один остака без Пекторіла, брати в школу зловує доньку чи сина. Тим скорісними будуть науки, якщо пояснити, ми зможете ви. На поміч прийде інтернет в ноутбук і виручить вас із такої біди. Ось так, батьки. Багато випробувань ще вас чекає попереду. Але вже можна розпочинати зараз разом з вами. І давайте пригадаємо, як же жилося дітям у дитячому садочку. Всякі усадку кубару, та кінчався сідаром. Ми свалились і вилились, ну, навіть. Ну, а час? Навіть бились, але чили наші дня, жити я одна сім'я. А оце, це мій заклятий ворог, буди, він вранці хоче мене будити і теж вас хоче розбудити. Так я ось його візьму і заховаю, і хай він ніколи вас і не будить, і не в школу вам не дає сигналу збиратись, хай тут лежить і мовчить, а
я піду, мабуть, і трошечки я в спальню. Я розумію.
спать мене вклали. А от чи ви хочете в школі швидко все навчитися всього? Так. І завдання зможете розв'язати? Так. І не боїтеся? Ні. От в мене є такі завдання, чарівні. От я вам зараз як почитаю і побачимо. За кущами вздовж ріки оселилися жуки. Син і донька, батько і мати. Спробуй всіх порахувати. Чотири! Ну, добре. Ще одна загадка. Пташка мала пташенят. Я чудових малят. Раптом трапилась біда. Випало одне з гнізда. Скільки пташенят? Чотири! Залишилось у гнізді. Один! Та ні, чотири залишилось. Ну, ще одна, так. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Сім! А подумайте, сім! Ну, звичайно, сім. Чотири стигли груші, на гілочки хитались. Дві груші? Дві. А скільки ж їх осталося? Дві. Ні, не дві. Дві. А ну разом скажіть, скільки груш засталося? Дві. Ну так, правда, можете ви все це повідгадувати? Ну що я вам скажу? Ось бачиш, Лінь. Діти у нас зовсім не ліниві, а ще вони в нас вміють співати гарні пісні. Ви ще й співати вмієте? Так! Да! І голосно, і красиво? Так! Да! Ану ж спробуй. Thank you.
вас, малята, місячне світло моїх очей. О, вітаю, виховательки Джан, ви великі богині розуму. Салям алейкум, шановні гості. Здравствуйте, високоповажний джин. Що вас трапилось для того, що ви мене розбудили? Призвали сюди в дитячий садок. Хто вас беспокоїть? Нас турбує одне – лінь. Вона забрала будильник, і діти не можуть часно тепер потрапити до школи. Доброго дня! Зірочка з небес, що спустилась, така вродлива. А чому ж така вередлива сьогодні? Так я така і. Але, дітки, можна так робити? Можна вередлива? Ні, треба лінь з цим щось робити. От така красуня, а така ж вередлива. Мені такі вередливі не потрібні. Будемо виховувати працею. На що мене виховувати? Я ж не вмію нічого робити. Ні танцювати, ні працювати. Ти книжки читав? А ми з малятами тебе сьогодні всього вчили і ще будемо вчити. Але для початку верни малятам годинник, щоб вони змогли в школу вчасно вставати та уроки свої не проспати. Та-да, заберіть його свій будинок. Ось наш годинник. Тепер ми, малята, вчасно зможемо до школи приходити. Ну що, малята, вибачимо лінь? Так! Вже вибачить. Будь ласка, я більше так не буду робити. Я, мабуть, теж піду до школи, буду теж з вами учитись, чи з вами, чи з Жилом навчать мене. Виховувати буду тебе поки що я. А ви, дітки, якщо до вас знову прийде оця неслухняна лінь, виховуйте її вдома працею та наукою, і вона більше ніколи до вас не прийде. А ми з моєю новою помічницею прощаємося вам з вами. До побачення, діти! А щоб більше не допустити таких зустрічей з лінню, пропоную вам переглянути сценку, яка називається «Миколка». У Миколки свято нині, школу йде малий хлопчина. Дуже рада, чим чекує, та народу весь дрібує. Бо Миколка не один, тож подивимось, хто з ним, хто позаду побиляє. Все ж я сам.
день зникне, як опівній день. А зараз прошу стати і правильно відповідати. Хто правила ці добре знає, їх лід ніколи не здолає. А ну, малята, скажи, в школу восени піде? Да! Друзі, ми собі знайдемо? Да! Так. А на уроках будемо спати? Да! А читати і писати? Так! А щоденник будемо брати? Так! Одиниці заробляти? Ні! А іграшками гратись будемо? Ні! А старанно всі навчатись? Так! У портфель візьмемо книжку? Так! А ведмедика і мишку? Ні! Щоб малювати. Да! Новий зошит, щоб писати. Да! А пенал, лінійку, ручку. Да! А малу собачку, жучку. Да! А фарби, пензель, пластилін. Да! Нам навчатися мені? Ні! Ну що ж, дорогі діти, сьогодні ви здали свій перший екзамен. І довели, що готові до шкільного життя. І ми дуже сподіваємося, що ви всі будете відмінниками. Тож прийшла пора затанцювати останній вальс дитсадку. Так легко і ніжно плине час, посипаючи квітами сад. Тішать нас звуки вальсу прозорі і свіжі, і несуть нам до залу весни аромат. Знову на килимку між гірками густу трохи печальний у сльозах і у квітах увесь килимок. Плине вальс, плине вальс у садочку прощальний. Хай для вас все кружляє і кружляє бузок. Знову на килимку між гілками бузку.
наш прес. Тут усім турботу вас подарували, то все в чест. Робочаші поплетли всі надійні, жаль, догадались, то вони. Ти садка працівники! Касебі скажемо усім, ти научив? Та вулиці, де ми живемо, це що країною зовемо. Спасибі всім, хто дбав про нас у цей нелегкий час. Жилося нам тут весело, співали, танцювали. І навіть не помітили, як вже дорослі стало. Уже йдемо до школи, тож скажемо, прощавайте. Нікого не забудемо, і ви нас пам'ятайте.
дякуємо. Любі вам батьки, дякуємо дітки. Хоча ми з вами провели не так уже багато часу, не всі 4 роки, але задоволенням. З усією, вибачте, скажу, іскренністю, ми ставились до ваших дітей з теплотою, любов'ю і хорошими побажаннями. І вам бажаємо натхнення, щастя, терпіння в подальші ваші роки. Навчання діток. Звичайно, без вашої підтримки наш би заклад не працював і не були б такі гарні результати, які ми зараз маємо, бачачи своїх діток і в піснях, і в танцях, і в навчанні. Хочу подякувати вихователям цієї групи, музичному керівнику, помічникам вихователів, кухарям, які протягом всього цього періоду так турботливо ставилися до діток. І побажати вам знову здоров'я діткам, вчитися тільки на добре та відмінно, а вам, шановні батьки, витримки і психічного здоров'я. Тому що попереду вас не один перший клас, а дуже-дуже багато років проведених в школі. І хай цей бал випускний буде першим у вашому житті і самим щасливим. Дякую. Дітям вручити найперший диплом, який вони отримують у своєму житті. Це буде найперший, найцікавіший. І я вважаю, він вам запам'ятається назавжди. І нагороджується диплом випускника дитячого садка групи «Пізнайку» Яковчук Софія.
Фізичного здоров'я, психічного здоров'я, натхнення.